Військам Індонезії надійшла партія новітніх середніх танків «Харме», які були розроблені у співпраці з турецькою компанією «ФНСС». Компанія «Піти Пиндат», військово-промисловий конгломерат Індонезії, повідомив, що було доставлено 10 танків «Харме». Міністерство оборони Індонезії зазначило постачання ПАТ 12 одиниць військової техніки від «Піти Пиндат», що входить у рамках програми модернізації Збройних сил для підвищення їхньої готовності протистояти зовнішнім загрозам. Танк «Тигр», відомий як «Кеплен» в турецькому варіанті та «Харме» в індонезійському, має вагу близько 32 тонн і може розвивати швидкість до 78 км за годину, забезпечується це завдяки дизельному двигуну Caterpillar C-13 потужністю 711 кінських сил. «Харме» оснащений двомісною баштою C-31-50, в якій встановлено 105-мм гармату «Какерел» як основне озброєння та 7,62-мм кулемет як допоміжне. Балістичний захист танка відповідає п'ятому рівню за стандартом Stenek 4569, забезпечуючи стійкість до 30-мм бронебійних снарядів на відстані 500 метрів та уламків від 155-мм снарядів на відстані 10 метрів. Танк також володіє протимінними властивостями, що дозволяють витримати підрив 10 кг вибухової речовини під гусеницею. Замовлення на першу партію танків «Харме» було підписано в квітні 2019 року. На їх виробництво планується витратити 135 мільйони доларів. Партнерський проект між індонезійською компанією «Піти Пиндат» та турецькою «Саванма Системлери» стартував у 2014 році. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.